газ доведеться платити двічі. На додаток до тарифів за спожитий газ запровадили абонплату – платіж за те, що газова труба дійшла до вашого будинку чи квартири. Причому в уряді це називають європейською практикою. Особливість нового тарифу – він сплачується незалежно від того, користується хтось у приміщенні газовою плитою чи ні. Фахівці попереджають, що газове ноу-хау невдовзі повторять українські енергетики. Тариф за світло буде розділений на власне сплату кіловатів спожитої послуги та саму можливість користуватися електрикою. «Укргазбанк» почав надавати фізичним особам кредити на купівлю і встановлення домашніх сонячних електростанцій, сонячних колекторів та теплових насосів під 0,1% річних. Про це повідомляє прес-служба «Укргазбанку». Максимальна сума кредитування становить 1 мільйон гривень на термін до 5 років. Зазначається, що домашня сонячна електростанція – це реальна можливість забезпечити енергетичну незалежність своєї родини. Сонячні колектори та теплові насоси, які генерують тепло з повітря або землі, зможуть забезпечити домогосподарство теплою водою та опаленням. Ще кілька нововведень чекає українців у квітні. Вони торкнуться пенсій, вилову риби та їзди на Балкани без віз. Вже у квітні українським пенсіонерам, які до цього отримували пенсії в російських банках, зокрема таких як Сбербанк, Промінвестбанк та ВТБ-банк, будуть видавати гроші у відділеннях Укрпошти за місцем прописки. Другий місяць весни почнеться також зі старту програми реімбурсації – повернення вартості ліків для сердечників, діабетиків та астматиків. За новими правилами, ряд аптек, включених до спеціального реєстру МОЗ, будуть видавати українцям ліки, а вартість цих препаратів відшкодує держава. Хоча аптекарі натякають, що програма доступних ліків для українців не запрацює так швидко. Обіцяє другий місяць весни Україні і фінансову допомогу з боку Євросоюзу. Вона буде становити 600 мільйонів євро на реформи. Крім того, з квітня вступає в дію безвізовий режим з Албанією. І нарешті в квітні заборонять ловити рибу в промислових масштабах із сітками. Обмеження це вводиться щороку і пов'язано з нерестом у водоймах. Таким чином рибалити можна буде тільки з однією вудкою або спінінгом.